Кобза. Рубаем косичьи хату. В Карпатах. На Ивана. Гуцули. Є. Що, друзі, всім добрий ранок, 7 липня. Сонце ще не встало. Травечка. Йдемо купатися в Русі. Холодно, 11 градусів вода. Що зробиш? Будемо не до кінця роздіти, бо ще можна простудити, не дай Боже. Погнали, йо. Ого. Фу, друзі. О, друзі. Фух. Готові? Бо я не дуже. 10 трошки намочив. Та й погнали кочити тіло своє. Трохи так би. Пару раз купнутися. Хоч і холодно, но раз в рік, що. Ох. Травечечка рідна, на який я верес ходив, тут і треба скочити. Йо. Фу. Аж захоплює дух, якщо чесно. Захоплює дух. Холодрецько. Назад. Фу. Ти доста. Не миємося, нічого, тако збираємося. І які литхаки. Камера може ся трохи трясти, бо руки трохи зтрясуть. Погнали, йо. Пар з рота йде. Отаку. Ви все купали? Це ні, пишіть зразу. Саша, ти не їсть? Ти треба їсти, бо там вже відчуває. Любки мої, любки, сходіться до будки. Ось я вам горілочки за чотири шостки. Я до любки в гору, в гору. Не вчора тебе було, та й не завтра буде, щоби ми сили сходили, як і байні люди. Oh,
пану. Україна, щоб розквітала, повімила там, щоб зарплата і пенсія музиканти.
Це такою чекою, як завжди прийшов така хлопці. Ви мені грайте, та й мені грали, ви нікого не слухайте. Ви мені не грайте, не слухайте, та хто хоче тої грати, гуляти, то клубка. І в мене не дискотека, найду тут клуб, в мене яка казіна була, і всі мені грайте, та й коли це грали. Та й всі мусили грати, гуцунки, не лиш такої. Так би всі. Я був там, де на Гарді, там, на весілю, 2 роки назад. Та там цей Петро заіграв шумну гуцунку за ніч. Я кажу, та що це за весілля? Люди боками, молоді гуляють, а старші туди боками сидять. Ну що, ну це або є хаті, або що це за весілля? Я вже трохи заіграв, стоїти, так воно би добре було. 12-24 бали заробив. Дякую за увагу. Василена заробила, ще 10 балів би заспівала. Дякую, що не забуваєте, я таке все...